У Львові випадково спрацювала тривожна сирена. Прес-служба Львівської міської державної адміністрації повідомляє, що в понеділок, 25 грудня, у Львові спрацювала система оповіщення населення. За попередньою інформацією, сталося несанкціоноване включення апаратури Укртелекому. Зараз на місце збирають фахівців і з'ясовують причини ситуації, повідомили в міськраді. Працівники міськради оперативно вимкнули сирену, причини включення з'ясовуються. Нагадаємо, 19 грудня у Львові сталася пожежа в одноповерховому складському приміщенні, де зберігалася заморожена риба. За матеріалами сайту news.gr.com.